Всім привіт! Вас вітає Роман Стрілець та Vet Zoo Family. Вольєрний кашель – це збірна назва захворювань, що викликають віруси та бактерії, зокрема парагрип та бордетелла. Заражаються собаки всіх вікових груп та порід. Інші види тварин та люди не належать до групи ризику. Зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом або контактно на вулиці, на вигульному майданчику, при масовому скупченні собак та розплідниках. У такому випадку собачі концерти відміняються. Симптоми, на які потрібно звернути увагу – це в'ялість, втрата апетиту, інколи блювота. Хвороба не смертельна, але може призвести до запалення легень. А це вже серйозно. Ну і як завжди, 1 грам профілактики дорівнює кілограм лікування. Тобто хворобу легше профілактувати, чим лікувати. Як це зробити, ви мене спитаєте? Все дуже просто. Є спеціальна вакцина Novavax КС, яка допоможе уникнути хвороби. Вакцинувати тварину можна з 3-тижневого віку. Імунна система виробляє антитіла вже протягом кількох днів та зберігає їх в крові протягом року. І головне, потрібно правильно вакцинувати, а саме закапавши її в носа. Адже підшкірне введення даної вакцини може призвести до розвитку гепатиту. Тож вакцинацію вашого улюбленця довірте спецам. На благо здоров'я тварин та людей.